А що таке школа? Це коли треба дуже гарно займатися і получати оцінки, коли диктанти, теж так важливо. Ти хочеш ходити до школи? Хочу. Аріша! Гукнула мама донечко, і сну як не було. А сонце вже долонечки до мене простягло. А які предмети тобі більше всього подобаються? Ігри. Це які фізкультура? Фізкультура і танці. Святковий свій наряд, і всі лінки здивовано питають на парад. Та ні, кажу їм радісно, у школу, в перший клас. Лінки зітхають зазрісно, і нас візьми, і нас. Багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярки і вчителька моя. Ось ось цього букварика читати буду я. Excommunication. Excommunication, ishum, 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 excommunication, ishum, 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 excommunication. Для чого ти хочеш ходити до школи? Щоб навчатися. Ти будеш гарно навчатися? Так. А за садочком сумуватимеш? Так. А що ти вже вмієш робити? Писати, читати. А що робити, якщо хлопці почнуть смикати тебе за коси? Сказати, ти що, влюбився? Шановні батьки, шановні вчителі, дорогі учні, маю величезне задоволення вітати нас, вітати святом, святом знань, вітати з початком нового навчального року.
допомогти? Сидять ровно і відповідають на вопрос. А що роблять на перервах? Гуляють або ходять на екскурсії, або перекусують. Страшні пірати Джек і Гаррі. Ми вас у полон беремо і без вибуху не відпустимо. Як грома калини, мій тато, матуся і я. Зараз фея торкнеться кожного, а це означатиме, що ви стали учнями. А ким ти хочеш бути після закінчення школи? Університеткою. Це як? Просто хочу стати мамою. Дякую.